благодійний бал цьогоріч проводять в Сьоме. Усі зібрані кошти передадуть на потреби хворих діток. Сьогодні у програмі, крім звичайного концерту, буде благодійний аукціон та лотерея і майстер-клас виготовлення різдвяних оберегів. А ще показ одягу українських дизайнерів та вистава від нового театру. Традиційно бал проводять у період різдвяних свят. Проте щороку він має свої нові особливості. Як розповідає організатор дійства Ярослава Гоголь, колись він мав назву «Зимовий бал у Богородчанах». А тепер з новим ім'ям проводиться значно масштабніше. Жінка каже, що в час Різдва важливо робити добро. Коли в житті складалося так, що я собі могла вже не те, що дозволити, але вважала за потрібне, коли десь прийшло воно вже таке необхідність така, все більше і більше допомагати тим діточкам і тим людям, які потребують нашої допомоги. І тому 10 років тому, для того, щоб побільше залучити людей, для того, щоб побільше ми могли про це говорити, хоча кажуть, хай не знає права рука, що дає ліва, але я вважаю, це треба робити для того, щоб ми могли побільше людей залучати до цієї доброї справи. Серед гостей балу – батьки з дітками, яким вже вдалося допомогти, і ті, котрі ще потребують допомоги та підтримки. Мама хворого Андрійка розповідає, що завдяки коштам, зібраним на балу, сину зробили операцію і мають можливість проводити реабілітацію. Усі зібрані кошти із балу, які проходив на той час, були передані нам. Я вже не пам'ятаю, скільки, яка це була сума, але це був вагомий внесок у лікування нашої дитини. Ми дуже вдячні за це організаторам балу. Цієї родини добрі новини, адже завдяки зібраним благодійним коштам їхній 8-річній донечці Аничці вдалося повернути слух. 5 років тому ми дізналися, що наша дитина втратила слух. Втратила його повністю. Діагноз нам поставили хвота двобічна. Але завдяки усім людям, які підтримали нас, ми, зібравши всі сили, як кажуть, вирішили дитину проімплантувати. Ми зараз, як ви бачите, вона у нас вже реабілітована. Серед гостей балу багато молоді, яка всіма силами долучається до дійства. Марта вже 6-й рік поспіль допомагає в організації балу. Дівчина каже, що останніх 3 місяці підготовки буквально жила цим дійством. Потрібно робити добро. І є такі люди, які не відчувають цього добра і цієї любові. Тому ми сьогодні всі як сім'я хочемо донести і подарувати цю любов тим людям, які цього потребують. Відвідали дійство і зіркові гості, як місцеві, так і столичні. Ведучим вечора став журналіст та телеведучий Тимур Мірушниченко. Хтось цим хизується, хтось це робить там тихо, а хтось робить ось такі заходи, де навіть, скажімо так, люди, які стидаються, можливо, щось робити правильно, щось робити корисного, вони можуть навіть в такому розважальному стилі зробити щось добре для когось, хто цього дійсно потребує. Тому дуже важливо робити в будь-якому форматі заходи. Це там, починаючи від елементарного збору якогось коштів, якихось там речей, подарунків, до таких великих заходів, які в першу чергу носять саме такий благодійний характер. Виготовляли на балу й різдвяні обереги. Переглядали присутній виставу від нового театру. Самі ж гості кажуть, що свято потрібне.
ми всі насолоджуємося цим дійством, тому що справді ми можемо вдягнути довгі сукні, затанцювати у вальсі і знаємо, що частинку ми можемо дати діткам, які цього потребують. Тому що вони теж хочуть відпочивати і хочуть бути разом присутніми. Ось тому у нас два в одному – допомога і відпочинок. Дуже гарне дійство, звичайно, що воно організовується для людей, для масових таких скупчень, щоб люди бачили, що саме в Богородчанах може проводитися таке гарне дійство. І дуже рада, що воно кожного року все ж таки у нас. Очікую чогось такого надзвичайно попасти в казку. І це дуже класно, що в нас, в Івано-Франківській області, є такі якісь моменти, куди можна сходити і відпочити. Ну, мені здається, що потрібні, тому що тут можна дійсно відпочити духовно. Традиційно провели і благодійний аукціон. 2000 гривень. 2000 гривень. 3. Вітаю вас! Як показали підсумки благодійного вечора, зимовий бал своє покликання виконав. Адже на лікування хворих діток тут зібрали 102 тисячі гривень. Вікторія Ковцун, Роман Булелик, ТРК «Карпати».